29 грудня 2023 року був приліт ракети за адресою середнього 24 ЖК Люксембург. Були значні пошкодження. Міською владою проведено ряд заходів. Значна кількість проведено нарад, тому що дуже складний випадок, і в історії міста навіть такого і не було. Да. Збиралися з вченими. Було таке бурхливе обговорення стосовно, які заходи необхідно вживати для того, щоб стабілізувати саме цей будинок. На сьогоднішній день цей будинок проведені стабілізаційні аварійні роботи, будинок зафіксований, будинок стоїть. Департаментом міського господарства підписаний договір на проєктування 3 травня поточного року з нашою будівельною академією. Зараз йдуть роботи по проєктуванню, приймаються відповідні проєктні рішення. Після того, як буде зроблений проєкт, пройдена експертиза, ми проведемо процедуру торгів і переможець зайде на відновлення цього будинку. В планах нас, щоб ми до кінця цього року могли здати даний будинок, відремонтувати його і говорити про заселення мешканців цього будинку. Це в планах. Як воно буде насправді, будемо бачити, тому що, як вже вияснялося, під час проведення цих стабілізаційних робіт будинок все-таки дуже вражений. Повторюся ще раз, що в історії міста такого враження не було на сьогоднішній день. І слава Богу, що там дійсно ніхто не постраждав. Тому, якщо буде можливість, можете туди заїхати, подивитися, який колосальний об'єм робіт там вже на сьогоднішній день проведено. В рамках проведення стабілізаційних робіт. І повторюся ще раз, наразі приймаються проєктні рішення для того, щоб вони могли бути впроваджені і будинок функціонував так, як він повинен функціонувати. А скільки ви взагалі плануєте витратити кошти? На сьогоднішній день сесію міської ради виділено на даний будинок 35 мільйонів попередньо. І після проведення експертизи, ми будемо знати вже загальний об'єм фінансування і тоді будемо розуміти. Якщо необхідно буде додаткові кошти, будемо так само виходити на сесію. Сподіваємось на підтримку депутатського корпусу. В цьому плані підтримка міського голови безуперечна, тому ми сподіваємось на те, що кошти будуть виділені, і ми все-таки міська влада зможе допомогти і відремонтувати даний будинок для мешканців.